3 жовтня 1990 року відбулося приєднання Німецької Демократичної Республіки НДР і Західного Берліна до Федеративної Республіки Німеччини ФРН, епохальна подія не тільки в історії Німеччини, але й усієї Європи кінця ХХ століття. Основу для об'єднання Німеччини заклав договір про остаточне врегулювання стосовно Німеччини. Договір 2 плюс 4, державний договір, укладений між НДР і ФРН, а також Францією, СРСР, Великою Британією та США в Москві 12 вересня 1990 року.